Мої вітання, ви дивитесь АТВ, і сьогодні в проєкті «Влада сумчана» ми говоримо з заступником сумського міського голови Володимиром Войтенком. Ми вас вітаємо, пане Володимир. І, як завжди, декілька таких от питань, які на сьогодні турбують сумчан. І почнемо, мабуть, з найрезонанснішого. Це демонтаж тимчасових споруд. Останній демонтаж будівлі, споруди такої біля приміщення 12-ї школи просто от викликав цілий ажіотаж серед сумчан. Насправді, яка передісторія саме цієї будівлі? Що відбувалося? Можете нам пояснити? Я маю надію, що резонанс був позитивний, тому що, в принципі, дії цих підприємців вони вже дістали всі. Да? І тому було прийнято рішення виконавчого комітету про демонтаж даної групи тимчасових споруд. Їх там було 7. І, відповідно, наша комісія виконала рішення виконавчого комітету, і підприємство, яке займається демонтажами, воно провело розбір цих приміщень. Ну і, звичайно, що в даній ситуації я хочу подякувати всім за нормальну злагоджену роботу. І тим більше хочу подякувати нашій патрульній поліції і національній, які забезпечили повністю порядок і спокій. Не тільки, я думаю, ми навіть не заважали людям відпочивати. Ну, в принципі, єдине питання, мабуть, яке у всіх виникало спершу, які бачили там стрім у соціальних мережах, ну, взагалі ж резонансна ж така подія була. Да. Чому саме вночі? Тим більше, що ви говорите, що виконували рішення... По-перше, не вночі, а ввечері, пізно ввечері, було прийнято рішення зробити це п'ятницю, тому що ми взагалі, у нас робота по демонтажам ведеться з десь 3-ї ночі до ранку. Але в даній ситуації споруда була велика, і, в принципі, там можна було не встигнути до початку роботи ринків, ринку центрального. Вирішили демонтувати, увечері розпочати. Якраз я скажу, що закінчували якраз вранці вже. Тому що насправді роботи було дуже багато, і тут якраз підприємство справилося, вважаю, на відміну зі своєю роботою. І звільнило тротуар. На сьогоднішній день, взагалі, яка загальна ситуація по місту з ліквідацією таких незаконних тимчасових споруд? Як багато їх вже ліквідовано? Як багато ще попереду роботи? Я не знаю, чому так, такий визов резонанс. Ні, я розумію, тому що це школа, це 1600 дітей ходять до школи, до гімназії. І, звичайно, що всі хвилювали це питання найбільше. Але по місту нами ця робота планово ведеться вже 5 років, демонтовано близько 300 елементів. Всяких від споруд там, конструкцій рекламних до малих архітектурних форм підприємницької діяльності, що в цьому випадку відбувалося. В цьому році, я вважаю, там якраз знаково було, той же самий магазин демонтували на зупинці м'ясокомбінат, та ж сама ситуація по магазину біля 4-ї школи, так що багато зроблено роботи. Я хочу... Робота системна, робота триває, 5 років вже позаду. Я так розумію, що подібні споруди, вони все одно з'являються, і тим більше, що ця комісія не буде припиняти свої роботи. Ну, якраз з'являються, до речі, на місцях тих, які були раніше відведені під малі архітектурні форми. І тут, я вважаю, це якраз злочинна схема деяких наших ділків, які в тому числі працювали і в міській раді колись там ті часи. Навіть він був присутній на цьому демонтажі. І вони дозволяють такими реєстраціями прав власності на нерухоме майно, на оці просто, де я не маю там просто іншої назви, як будки оці залізні. Да? І вони їх просто реєструють як вже таку власність. І, звичайно, що попереджаємо людей і говоримо, що все-таки от та ж сама резонансна була подія, там 36,6 аптека була на 9-му мікрорайоні, також там була з юристами, там, з правовиками, але також там поліція зайняла жорстку позицію і разом з моїми колегами все-таки ми провели цю роботу і не дали встановити цей величезний магазин, як вони хотіли встановити, тому і надалі також деякі депутати зараз, я скажу, що молодці, займають таку міську позицію, і міський голова підтримує це, щоб все-таки малі форми, вони потихеньку зникали, особливо ті, які знаходяться в незаконних місцях. Тому робота ведеться. Я хочу попросити підприємців все-таки спочатку оформляти всі дозвольні документи, особливо право на землю або оренда, або це
коли сплачується земельний податок, це право на власність, якщо є такі випадки. Ну, викупленої землі майже немає, але, в принципі, головному це оренда. І тому потім робиться проєкт, погоджується всіми службами, отримується дозвіл і тоді вже будується. А такі способи і такі моменти ми будемо просікати. У нас місто є одним з передових в Україні з питань співпраці з міжнародними фінансовими організаціями. От зараз я хочу поговорити про грантовий проєкт, який вибрало місто Суми, щодо утеплення нашої дитячої лікарні, да, Святої Зінаїди. На якому етапі сьогодні робота йде і взагалі скільки ще подібних об'єктів, проєктів заплановано на майбутнє? Ну, цей проєкт у нас є пілотним. В роботі з проєктом німецького уряду це якраз проєкт називається ГІС. І цей проєкт, він забезпечує термомодернізацію в лікарнях. І якраз ми перемогли в цьому проєкті, ми стали учасниками проєкту разом з Чернігівом. І було обрано першою лікарню, це нашу дитячу лікарню Святої Зінаїди. І експерти визначили другий корпус. Зараз там роботи тривають, йдуть в повному обсязі. Величезний об'єм вже зробили робіт, вже проведені і утеплення даху, утеплення цоколю, утеплення стін, заміна вікон, встановлення індивідуального теплового пункту, що дуже важливо, тому що це дає змогу регулювати подачу теплоносія, а не просто там прикручуючи вентиль. Да? І в принципі, зараз ми вже маємо комфортні умови, набагато краще, чим були, і головне для наших маленьких сумчан, для дітей, ну і для нашого персоналу лікарні, для працівників. Так що я тут хочу подякувати якраз проєкту, вони виявилися дуже надійними партнерами, і якраз із 400 тисяч євро, які цей проєкт коштує, 300 тисяч – це грантові кошти, якраз надані урядом Німеччини. Ну, звичайно, що тут хочеться подякувати і за ту роботу, і по навчанню наших фахівців, і з дитячих садків, і з шкіл, і особливо з лікарень. Просто-напросто у нас вже з'явилася велика кількість енергоменеджерів при лікарнях, які вже просто-напросто дають. Ну, зараз ми готуємо проекти і готуємося до також роботи такої по термомодернізації всіх лікарень. І цей проєкт, я думаю, що це якраз є нашою візитівкою, да, першим кроком, за який, я впевнений, нам буде не соромно, тим більше це не просто там термомодернізація, це ще естетичний вигляд лікарні. Коли буде завершений проєкт? Тобто, коли все буде? Проєкт в цьому році буде завершений, і я маю надію, що на наступний рік ми прийдемо до термомодернізації, до реалізації в повному обсязі проєкту і першого корпусу. Це якраз наше завдання. Ми зараз працюємо над отриманням кредитних коштів і залученням бюджетних. До речі, ще 100 тисяч євро – це кошти місцевого бюджету. Це 30%, це наша частина, майже 30%, це десь близько 3 мільйонів. Володимир Володимирович, ну от ми сьогодні всі спостерігаємо і з нетерпінням чекаємо завершення реконструкції в молодіжному центрі «Романтика». Всі сумчани знають про те, що там відбувається, всі слідкують за цим в соцмережах, в інформаційних повідомленнях, в пресі. Що залишилось зробити і коли все ж таки «Романтика» відкриє двері для сумчан? Ну, ви бачите, що вже приємно подивитися на будівлю. Зараз ми відпрацьовуємо елементи якраз благоустрою і зовнішнього оздоблення. Та ж сама вивіска, над якою працюють краще наші дизайнери. Не буду там в рекламних цілях називати, але це якраз залучені краще наші фахівці. Всередині роботи виконані майже на 95%. Залишилось світло, звук. Зараз відпрацюємо питання встановлення екрана, LED-екрана, потім встановлення обладнання для тренувань, для занять дітей. І, звичайно, що закупка меблів зараз проводиться, вже тендер один провели, закуплені стільці, обладнання для кафе, так що обладнання для гардеробу, потім ресепшн буде зроблена, стійка, яка буде для зустрічі гостей працівниками. Ну і наружний також. Ви бачите, що ми почали вже перший поверх облицьовувати керамогранітом, який також підбирався, ну,
серйозна так робота була наших художників-дизайнерів. Ну і зараз виготовляється проєкт на благоустрій на наступний рік біля скверу Романтики. Ми сквер, там є така попередня там мером, да, мер каже, що сквер романтичний, да. Я з ним погоджуюся, і я думаю, що якщо ми повністю зробимо на наступний рік ці 1,5 гектара площі так, як плануємо, також працюють наші архітектори над цим, то я думаю, що буде класний такий результат і продукт для всього міста, для відпочинку. Ну, а відкрити ми плануємо в цьому році, там хай вже міський голова каже дату, тому що є дуже велике бажання все-таки, щоб для дітей і ялинка в цьому році була. Да. Є таке бажання, я маю надію, що ми встигнемо. І, в принципі, для цього всі є, ну, ці можливості. Так що колектив і підприємства, які реконструкцію веде, і наших комунальних підприємств, всі налаштовані на те, щоб це відбулося в цьому році. І міський голова ставить таке завдання. Ну, оскільки вже заговорили про майбутній наступний рік, 2020, сумський міський голова Олександр Лисенко декілька разів вже озвучував ті пріоритетні напрямки, пріоритетні об'єкти, за якими будуть вестися реконструкції і будівельні роботи. Що саме буде в роботі у міської влади? Ну, пріоритеті, знову ж, залишається житлово-комунальне господарство, це і ремонт ліфтів, і прибудинкових територій, і самих будинків, звичайно. Ну, а такі знакові об'єкти, я вважаю, тут якраз це сквер біля Романтики, оця вся територія, яка повинна бути облаштована. В першу чергу це театральна площа. Зараз із завдання починаємо працювати з архітектором площі Незалежності, але це, я думаю, це в майбутньому. Ну і плюс, однозначно, це робота закінчення того ж колектора, ну і центрального колектора міського, і будівництво третьої черги полігону Бобрику. Це також головна. Вона, звичайно, що для нас ні для кого майже непомітна, да, але це дуже важливий такий елемент життєдіяльності міста і такого нашого комунального господарства. Тому оце такі завдання.